Фестиваль «Червоне вино» виходить на європейський рівень. Про новий рівень, як використати невідомо куди кошти громади міста, ми і розповімо. На фестивалі «Червоне вино» 2016 в Мукачеві 40 будиночків для виноробів, 16 для закладів ресторанного бізнесу, 18 для продавців меду, сиру та сувенірів. Такими повідомленнями рясніли ЗМІ наприкінці минулого року. Повідомлення про новий формат фестивалю, дерев'яні будиночки, які змінять його вигляд, та чимало обіцянок. Коштом міста на побудову будинків пішло близько 3 мільйонів гривень, які виділили рішенням сесії міської ради. На будиночки було виділено 3 мільйони гривень. Наскільки мені відомо, з них використано 2 мільйони 700 тисяч або десь біля цієї суми. З самого початку планувалося, що будиночки будуть електрифіковані і будуть мати водопостачання. І вони, основне, що вони мали бути розбірні. Тобто планувалося, що будиночок можна буде розібрати після проведення фестивалю, звільнити територію парка від них і у випадку можливості чи потреби здавати їх в оренду на інші заходи поза містом. Про те, що будиночки побудовані для фестивалів нестаціонарні, підтверджували і представники влади. Хочу зауважити, що фестивальне містечко не буде тут знаходитися весь час. Після закінчення фестивалю його перевезуть на склад, де воно буде складуватися, а потім на дні міста Мукачева, на День Святого Мартина та на всі інші культурно-масові заходи, які проходять у місті, вони будуть знову викладуватися в тій кількості, яка потребується. Втім, насправді ці будиночки ніякі не мобільні. З місця зрушити їх неможливо, та й якість їх бажає кращого. Зараз ситуація така, що будиночки стоять, стан їхній досить такий незадовільний, вони не є розбірними, виконані вони як одноразові. Тобто там не передбачено, що вони будуть розбірні і не знати, скільки вони прослужать. Ми вирішили з'ясувати, що ховається за гарними словами про казкове фестивальне містечко. Виявилося, те, що є насправді, абсолютно не відповідає проекту. Отже, розглянемо один із будиночків – будинок харчовий. Згідно документації, кошторисна вартість такої споруди – майже 58 тисяч гривень. Перевіримо, чи відповідають побудовані споруди написаному. Будувати їх мали з дерева не нижче 2-го класу. Виявилося, використали для їх зведення мокрі дошки, які вже зараз дали чималі тріщини. Потріскані бруси та дошки на матеріалах підрядники добре зекономили. Робили все поспіхом, адже впередень фестивалю назрівав чималий скандал. Фестиваль у розпалі, а будинків немає. Перевіримо, чи відповідають зазначеним стандартам використані матеріали. Зараз я в руках тримаю збірну схему монтажу будиночка, згідно якої товщина дошки має бути шпонтована 35 мм. Як бачимо, товщина не відповідає на 15 мм. Триматися будиночки мали на спеціально встановлених брусах. Натомість стоять вони на обрізках дошок. Також будиночок має стояти на дерев'яних брусах розміром 120 на 120 мм. Як бачимо, також не відповідає. На кадрах чітко видно, брусів просто нема. Будиночки встановлені на обрізках, ніякого суцільного встелення нема. І чи думав хтось про безпеку, коли встановлювали ці споруди? Навряд. Чітко видно і потріскані дошки поспіхом замальовані фарбою. Наскільки якісна підлога, видно неозброєним оком. А чи довго витримає така іронічно потужна конструкція, здогадатись неважко. Покриття тут є, але не те, про яке написано в плані. Обклеювання стін, згідно проекту, мало бути здійснене оздоблювальною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Де вона? Очевидно, тільки в планах. Покрівлі мали бути двосхилі з бітуму черепиці. Також на будинках мають бути присутні декоративні накладки та декоративний комен. Як бачимо, вони також відсутні. Всі стики на будиночках мають бути скріплені кріпильними пластинами, як бачимо, вони взагалі відсутні. Також брус має бути розміром 50 на 100, а насправді є 90 на 40. Розмір бруса має бути 50 на 120, фактично є 40 на 120. На жаль, ми не змогли потрапити всередину будиночка для того, аби переконатися в інших неточностях. Інше питання – такі дрібниці, нібито як матеріали для кріплення. На них зекономили чимало. Повністю відсутні і оздоблювальні елементи, які прописані у плані та затверджені кошторисом. Так само, як і інші елементи, на яких хтось добре зекономив. Також будинок має стояти на 5 брусах, як бачимо, насправді їх є 4, та окрім того, всі будинки мають бути обладнані дверями та замками, насправді їх немає.
нема. Електричні мережі зачеплені на деревах. Чи відповідають такі речі нормам? Очевидно, мав би бути висновок контролюючих структур. Обшивання каркасу дошками, обшивки, улаштування елементів декору, установлення дверних полотен, петлі дверні, замки в різні, замки з ручками – цього всього просто нема. Як і нема обклеювання стін оздоблювальною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Всередині мали би бути мийки з нержавіючої сталі з круглими чи прямокутними чашами та кріпленнями, сифонами та змішувачами не побачили, оскільки вхід закритий жалюзі. До речі, їх у проєкті не було зовсім. Тим не менш, на будиночках вони чомусь є. Суттєво зекономили підрядники і на цвяхах, саморізах, кріпильних пластинах. На веранді так само не видно декоративних накладок, каркасних піддонів, натомість дошки, які практично провисають у повітрі. Жолоби з готових елементів, гідроізоляційні бітумні мембрани – це все є. Правда, лише в проєкті. Нагадаємо, сесією міської ради було виділено майже 3 мільйони на зведення фестивального містечка. Ми спробували зв'язатись із одним підприємцем, який нібито займався їх виготовленням. Ось що з того вийшло. Я маю інформацію, що ви були тим підприємцем, який займався виготовленням будиночків, так? Так, да, так. Да. Угу. Нас цікавить декілька питань, бо є в нас звернення громадськості. Добре, ну чекаємо вас. Я тоді хочу, до... чекаю часу. Пообіцяв зустрітися протягом години. Пізніше переніс зустріч на післяобідній час. Ну а на той час абонент вже поза зоною досяжності. Тобто спілкуватися із журналістами, очевидно, не зміг чи не хотів. І як нам стало відомо, з власних джерел з 2 мільйонів 800 тисяч, які мав отримати підприємець-підрядник, він отримав менше 2,5 мільйонів. Все інше пішло нібито на знижки та списання через недоліки. Журналістам М-студіо стало відомо і те, що виготовленням дерев'яних конструкцій мав займатися один підприємець, з яким заключили угоду. Насправді ж працювало кілька підприємців, тим більше, що все доводилося робити форсованими темпами. Але повернемося до підприємця, який нібито їх виготовляв. Дивним чином виявляється, що у підрядника трапилася пожежа, під час якої згоріли всі документи, в тому числі і кошториси та розрахунки, за якими робили фестивальне містечко. Тож чи насправді рукописи не горять. До слова, нещодавно на ремонт будиночків знову витратили близько 120 тисяч гривень. І вже незабаром у Мукачеві планують проведення нового фестивалю, на який чекають нібито 60 тисяч відвідувачів. Для порівняння, фестиваль «Червоне вино» відвідало 80 тисяч людей. Організатори кажуть, обидва заходи неприбуткові. Цей фестиваль не створений і взагалі, в принципі, для наповнення бюджету. Ці кошти, що сплачують учасники, вони йдуть на забезпечення самого фестивалю і всі ці продукції для підтримки його. Тобто це не прибуткове. На фестивалях не заробляють. Ну, принаймні, в цьому році. У переддень проведення «Червоного вина» оргкомітет затвердив вартість оренди для учасників фестивалю у майбутньому містечку з дерев'яних будиночків. Ціна за оренду будиночків розподілена залежно від типу будиночка у розрахунку на 5 днів. Так, будиночок для продажу сувенірної продукції коштував 3 тисячі гривень, для продажу вина – 5 тисяч гривень і для закладів харчування – 20 тисяч гривень. Про це йшлося у офіційних повідомленнях. І знову ж таки, нам з власних джерел стає відомо, що офіційно за оренду будиночків ніхто не платив. Був створений, так би мовити, фестивальний фонд, куди і перераховували кошти. Звісно, що підприємці не могли платити за оренду будиночків, адже де-юре їх не існує. Вони досі на стадії будівництва, адже на баланс відповідних архітектурних структур їх не передали, оскільки нема актів введення в експлуатацію. Запитали ми і в депутатів міської ради, чи озвучували для них прибутки від «Червоного вина». Ні, ніяких звітів я не бачив. І я, наскільки пам'ятаю, я десь в лютому місяці цікавився цим питанням, але з відкритих джерел я таких цифр не знайшов. Сподіваємось, наведена інформація зацікавить відповідні органи та, можливо, керівництво міста, аби ті, в свою чергу, зробили висновки про якість та використання коштів громади міста.